до цього місця. Там майже по прямій, вздовж, зараз набережна там. Так? Ну, дійти до річки і потім вздовж набережної. Скільки йти, зараз не можу поки подивитися, вийти з навігатора, але то можна, якщо маєте бажання. Я думаю, то буде йти, ну, до годинки часу. От, до речі, подивіться, тепер, ну, типу, як з дрона виглядало би прямо, а зараз буде лівіше. Бачите, рівно і купа висоток. Це Дефанс, там, де ми вчора були. Зліво. І видно там. О, башня, смотри. Сейчас поворот. Можете підготуватися, хто буде виходити, хто не їде в Нормандію. Ми зараз гіди забираємо на, ну, ми зараз вийдемо на такий великий круг і біля церквушки. От ви зліва бачите церкву, вже бачите? От там. І ввечері також нас чекайте, в 10-й годині. Якщо раптом якісь зміни, я напишу. Ось ви справа бачите вхід в метро, буковка М, і ще десь має бути, і там і зліва є вхід в метро. Тобто на цій площі багато входів в метро. Thank you.
Все, задні. Все, можна виходити, хто не їде. Добре утро. Добре. Бонжур. Как поживаете? Отлично. Комса. Комса. Но.